що нас без нашої згоди хотіли приєднати до Краснопілки. Це Гранів, Міхайлівку і Грузьке. Люди проти, нас ніхто не приєднав. Там агрохолдинг, він до себе тягне. Всі, щоб з'єднати, щоб мати свою територію. Коли сусіднє село Нараївка хотіло до Гранва, 716 виборців, 371 підписали відкрито за Гранів, 20 за Краснопілку і 27, щоб Нараївка була сама. Але цього ніхто до уваги не брав. Не брав. А згідно закону мають на основі всебічного обговорення в громадах, а потім сесія приймає рішення. А все робиться з порушенням, ламають нас через коліно. Агрохолдинги великі створюють для себе базу, для того, щоб їм були угодні корівники. Я хочу, щоб наше село Гранів і Міхайлівка зберегли. А якщо піде Міхайлівка насильно тягнуть до Гайсина, Гайсин – це самий крайній варіант. Але якщо ми будемо рано, Гайсин від нас нікуди не дінеться, нікуди. А якщо ми будемо рядом, ми 4 кілометри нас від'єднує. Наш поєднує родинні зв'язки, дорога, лікарню. Люди їздять з Міхайлівки в Грани в лікарню, обслуговуються. В школі навчалися діти з Міхайлівки. Я вважаю, нам нема що, нам можна об'єднатися. Ми традиційно, ми знаходимося на одній дорозі обласного значення. І віддаль від нас невелика. Я кажу, дуже багато родичів.